12 на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Українські військові, ймовірно, прорвали оборону росіян на лінії роботи на Вербове. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Збройні сили продовжують контрнаступальні дії в Запорізькій області. На геолокаційних кадрах видно, як російський безпілотник завдав удару по українській піхоті в траншеї на захід від Вербового. Аналітики переконують, що це свідчить про те, що російських сил, ймовірно, більше немає в окопі, довжина якого понад кілометр. Напередодні окупаційний чиновник Запорізької області Володимир Рогов заявив, що не менше 4 українські роти увірвалися на позиції росіян на лінії роботи на Вербове після масованого артилерійського обстрілу. Росіяни знову атакували Україну шахедами і розвідувальними дронами. Вночі окупанти запустили 44 дрони «Камікадзе», повідомляють повітряні сили ЗСУ. Безпілотники прямували з російського Приморська Ахтарська та мису Чауда, це тимчасово окупований Крим. 34 шахеди та 6 розвідувальних безпілотників так і не долетіли до своїх цілей. Їх збили сили протиповітряної оборони. За словами керівниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдні Наталії Гуменюк, основною цілею ворога знову були південні області України. Ворог не припиняє атак, не припиняє тиску і пошуку нових тактик дій, зокрема і з використанням масованих атак, так як і цієї ночі в різних напрямках були спрямовані кілька груп ударних дронів. Працювала система протиповітряної оборони фактично вздовж всього південного напрямку і на Одещині, і на Миколаївщині, і набагато вище. Тобто ворог спрямовував ударні безпілотники в різних напрямках і в тому числі на центральні регіони України. Троє людей постраждали через російські обстріли Херсонщини. Зранку окупанти атакували Золоту Балку та Антонівку. Серед травмованих – волонтерка. У нас є поранена. У нас є Тетяна Яковлева, наш волонтер. Дякуючи, швидкі приїхали, пожежники теж приїхали. Ну, тримаємось якось так. Зараз потужні обстріли в районі ЖД Москва, дуже потужні. Кожен окупант здох. У Золотій Балці окупанти поцілили по центральній частині села. Там пошкоджений житловий будинок, постраждалих немає. Минулої доби росіяни вбили 2 людей на Херсонщині і ще одну поранили. За даними ОВА, окупанти обстріляли область більш як 100 разів. По самому Херсону було 30 атак. Загинула 1 людина, інша поранена. Також пошкоджені житлові будинки, лінії електропередач та газопровід. Українські захисники відтісняють загарбників на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Запеклі бої тривають на Східному фронті, де ворог штурмує позиції українських військових і намагається загарбати собі більше українських земель. Впродовж доби там відбулося 26 бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Кліщівка та Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності у Суфтарія на Авдіївському напрямку Сили оборони відбили атаку противника в районі населеного пункту Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Шахтарському напрямку наші захисники успішно відбили атаку противника в районі Рівнополя Донецької області. На Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області, але успіху не мав. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Наступальні дії на Бахмутському напрямку завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. 330 окупантів відправили до пекла минулої доби. За підрахунками Генштабу ЗСУ, від початку повномасштабної війни українські воїни знищили 277 320 російських військових. Ліквідовують і техніку ворожого війська, 4 танки і 12 бойових броньованих машин. Загарбників перетворили на залізяче лише завчора. Не стріляють більше 38 артилерійських і 1 реактивна система залпового вогню. Примусово замовкла ще одна установка ППО. Також поменшало російської присутності в українському небі. Наші захисники збили 9 їхніх безпілотників. В автопарку теж зміни, ще 23 військових автівки і 2 машини спеціальної техніки навічно заглушили свої мотори.
Одного жителя Донеччини вбили росіяни, ще 5 поранили минулої доби. За даними очільника ОВА Ігоря Мороза, найбільше обстрілів було на Горлівському напрямку. Через учорашні атаки окупантів загинув житель Калинівки. У селі Понівечині 3 житлових будинки, у Турецьку травмовані 4 людини, а також були пошкоджені 8 будинків. Руйнування помешкань цивільних зафіксували в Нью-Йорку, Званівці, в Сіверську і Костянтинівці. В останній російські обстріли пошкодили 27 приватних будинків, а також 2 лінії електропередач і газопровід. Там поранений місцевий. Окупанти продовжують гатити по Харківщині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синьогубов, протягом минулої доби московити вдарили ракетою по селу Кругляківка Куп'янського району, пошкоджений об'єкт інфраструктури. Також загарбники скинули керовану авіабомбу на село Чернещина Ізюмського району без постраждалих. Під ворожий вогонь потрапило місто Вовчанськ та селище Мала Шапківка Куп'янського району. Окупанти пошкодили газогін і господарчу споруду. Через влучання спалахнула пожежа на відкритій території і ліквідували вогнеборці. З першим візитом до Києва прибув новий міністр оборони Великої Британії Грант Шепс. Зустрівся із Володимиром Зеленським. Обговорили посилення протиповітряної оборони України. Саме сили ППО можуть захистити енергетичну інфраструктуру від імовірних російських атак взимку. На зустрічі також були присутні голова розвідки Кирило Буданов і начальник штабу оборони Сполученого Королівства Тоні Радакін. Ми дуже вдячні за вашу підтримку. Від військової до фінансової та гуманітарної. Дякую вам. Ми відчуваємо, що можемо на вас покластися. Ми стоїмо з вами пліч-о-пліч. Відчуваємо ваш біль. І ми хочемо побачити резолюцію, яку ви бажаєте і вимагаєте. ООН відреагувала на відновлення російських атак по енергетиці України. У штаб-квартирі організації переконують, що українцям нададуть допомогу. Місія вже працює на місцях. Речник Генсека ООН на запитання від П'ятого каналу пообіцяв, організація не обмежиться лише словами. Атаки на цивільну інфраструктуру вкотре засудив. Минулого тижня росіяни знову почали атакувати ракетами і дронами українські енергетичні об'єкти. Сталося це вперше за півроку. Через обстріл ненадовго без світла залишалися споживачі у 2 областях. Міністр оборони України Рустем Умеров пообіцяв відплату росіянам за такі дії. Тим часом у компанії «Укренерго» зазначили, наша енергетика має систему захисту від обстрілів. Поки відключень світла не планують, але все залежатиме від воєнної ситуації. А Московія не промине нагоду знову спробувати залишити Україну без світла і без тепла. Чи має ООН якийсь план на такий випадок? Чи українці можуть очікувати лише на глибоке занепокоєння? Ні, торік команда ООН на місцях дуже тісно співпрацювала з українською владою, щоб допомогти з підготовкою до зими, допомогти з постачанням генераторів. Зробили все, що ми можемо, щоб допомогти. І ми продовжимо, і вже почали робити це цьогоріч. Ми чітко виступаємо проти будь-якого руйнування цивільної інфраструктури, особливо електромереж та іншого, від чого залежить життя цивільного населення в місцях, де може бути, м'яко кажучи, дуже холодно. Росія може домовитися з Іраном про передачу ракет вже у жовтні. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, минулого тижня міністр оборони Росії Шойгу відвідав Тегеран. Там обговорювали зміцнення двостороннього оборонного та військового співробітництва, а також закінчення терміну дії ракетних обмежень резолюції Ради безпеки ООН. Шойгу провели екскурсію по іранському арсеналу безпілотників, ракет і протиповітряної оборони. Аналітики припускають, що саме під час цього візиту він домовився про передачу ракет Москві. НАТО тим часом збільшить виробництво боєприпасів для України та членів Альянсу, які передали значну частину своїх озброєнь для ЗСУ. Про це заявила амбасадорка США у НАТО Джуліан Сміт. За її словами, кожен союзник НАТО в той чи інший спосіб підтримує Україну. Надає гуманітарну, економічну чи безпекову допомогу, але тривалі бойові дії показали, що запаси деякої зброї та боєприпасів не вистачає. Тому в Альянсі вирішили посилити зв'язки з приватним сектором, щоб спробувати прискорити виробництво оборонної продукції. Сміт наголосила, що підтримка України всіма союзниками блоку залізна і вона не згасає.
Хто здав Південь? Слідчі допитали Наєва, Залужного та інших військових командувачів. Про це йдеться у розслідуванні BBC Україна. Окрім генералів, правоохоронці поспілкувалися з понад 50 військовослужбовцями, які брали участь в обороні Півдня в лютому 22-го року. Причетних до можливої держзради Державне бюро розслідувань шукає вже півтора року. Проміжних результатів слідство не розголошує. А що нового дізналися журналісти? Чому в політичних колах справу про Південь називають справою Залужного? Та чому згадки про блискавичну окупацію Херсону, Росармію так часто з'являються в інформпросторі, з'ясовувала Марта Шикула. У ніч повномасштабного вторгнення у лютому 2022-го російська армія блискавично перетнула адмінмежу між Кримом та материковою Україною. Окупанти колонами заїхали мостами, які ніхто не підривав, щоб стримати наступ. Хоча їх замінували ще 2014 року. Про це вперше у липні цього року журналістам «Української правди» розповів військовослужбовець ЗСУ Іван Сестриватовський, що тоді ніс службу на Чонгарі. Іван розповів, що тієї ночі зробив щонайменше три спроби, аби підірвати Чонгар міст, але вибуху не сталося. Сестриватовський переконаний, якби мости підірвали, це могло б зупинити рух російських колон на годину-півтори. Тут виходу два. Або була висаджена якась диверсійна група, або дроти підриву були пошкоджені мінометним обстрілом. Тому в мене тільки два таких варіанти. Запитання, чи був розмінований міст перед повномасштабним вторгненням, або чому не здетонувала вибухівка, чи, можливо, це діяльність диверсійної групи росіян, яка перерізала дроти, аби унеможливити підрив, уже понад півтора року висять у повітрі. Розмінування мосту у генштабі ЗСУ назвали чутками, а стрімке просування військ супротивника пояснили так, що Україна не змогла стримати ворога, який переважав у 15-ро. Про Південь не раз запитували й у верховного головокомандувача. Відповідальність той, хто завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є, ДБР і Служба безпеки цим займається. Провадження знаходиться в Державному бюро розслідувань. Вони здійснюють слідство. Наразі проводиться багато експертиз і я, ну, повірте, не маю жодного морального права десь розкривати карти, то їх провадження. За даними джерел BBC Україна, підозри у цій справі не оголосили ще нікому. Свідків опитують досі. Опитали вже тодішніх командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва, командувачів угрупування військ Південь Андрія Ковальчука та Андрія Соколова, а також колишніх головкомів Муженка та Хомчака. Нібито слідчі заходили в гості й до нинішнього головнокомандувача Валерія Залужного. У Державного бюро розслідувань є питання до військового командування, до генерала Залужного, до генерала Наєва, до генерала Соколова. Але нема зовсім питань до політичних керівників, які керували армією, розповідали нам до останнього дня, що вторгнення не буде, що все добре, не хвилюйтесь, готуйтесь до шашликів. Все буде дуже добре. Політичних керівників треба було починати. Бо за це юридично, за законом України про нацбезпеку, оборону, відповідає Верховний Головнокомандувач, президент Володимир Зеленський. І це він, як керівник Верховний, має давати покази в першу чергу. Та чи є у планах викликати на допит президента – невідомо. Правоохоронці деталі слідства не розголошують. Тим часом, як пише BBC, у вузьких політичних колах справа про Південь отримала іншу назву – справа Залужного. Не може бути так, щоб у всіх бідах нашої країни звинувачували суто військових. Ми ж цим стикалися, особисто я, коли нас буквально напряму звинувачують в тому, що саме військові моряки здали Крим. Тобто відповідає дійсності. Безпідставно та огульно звинувачувати лише військових моряків, мені здається, це не про справедливість. Це питання, давайте призначимось когось крайнім, і навіть він несе відповідальність політично, суспільно, кримінально. Це несправедливо, це неправильно. Давайте ми розпитаємо військових, це можна, мені здається, трактувати як спосіб намацати ґрунт. А де можна перевести стрілки? Або а чи можна перевести стрілки? В цьому з'ясуванні обставин, безумовно, свою точку зору мають сказати і військові також. Але тут, як в тому вислові, в будь-якому слідстві дуже важливо не вийти на самого себе. Експерти припускають відповіді на запитання про Чонгар, міни та накази, які були виконані чи ні, українці скоро не отримають. Не варто покладати надії і на об'єктивне слідство. Ба більше, нині трагічна окупація Півдня
тижня обросла політичним присмаком. Що це політичне підняття цього питання? Це питання в суспільстві є, і відповідно його будуть капіталізовувати. Пробувати опозиція і інші сили підняти його як докір владі. Влада буде намагатися його скинути на військових і відстріляти якомога раніше до виборів, для того, щоб воно не з'явилося там. Повністю політично відкинути і самоусунутись діючій владі від цього питання не вдасться. Одні військові в цьому випадку винними в очах суспільства не будуть. Тому зараз підняття цього питання, перш за все, пов'язано з виборчим процесом. Як тільки ми чуємо, що можливі вибори, так одразу буде виникати питання стосовно Півдня і стосовно Чонгару. У Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони кажуть, досліджувати потрібно не тільки події лютого 2022-го, варто копнути глибше, що відбувалося до вторгнення та як влада готувалася до оборони. Чому так сталося? Наприклад, військово-політичне керівництво зробило все, військове керівництво зробило все, а, наприклад, на містах недоопрацювали. Чи навпаки, не було команд від військово-політичного керівництва, тому і військово нічого не робили. Ті люди, вони мають бути там понести покарання. Але це все має бути правильно. Ми маємо зрозуміти, хто які команди давав, починаючи від підготовки і далі, і закінчуючи безпосередньо веденням бойових дій. Але проблема сидить глибше від початку планів щодо оборони, підготовки щодо оборони і ведення самої оборони. Не маємо перетворити це на якісь політичні розправи або розправи з військовими. Я вважаю, що це важливе питання, яке має виключно займатися слідством. Вже коли росіяни просувалися Херсонщиною, щоб затримати їхні колони, місцеві пропонували підірвати Антонівський міст. Депутат облради Сергій Хлань пригадує розмову в перші години повномасштабної війни з тодішнім керівником Херсонської обласної адміністрації Геннадієм Лагутою. Той днями передчасно пішов з життя. І телефонуючи Геннадію Лагуті, я казав, не підривайте Антонівський міст, бо ще пару годин і вони будуть в Херсоні. На що він мені сказав, що повноважень на це я не маю. Як він мені казав останній раз, офіс президента виходив на зв'язок якраз вранці 24 лютого. Він продемонстрував з відеокамер запис, як рухаються колони військової техніки. Після того зв'язок пропав на 3 доби. Він просив мені при житті ніколи не давати цю інформацію. Серед опитаних слідчими генерал-майор Соколов. Цей офіцер командував обороною Півдня у 2022-му. Про Чонгар, Херсон і Мелітополь він розповів у великому інтерв'ю «Українській правді». Каже, не стримали навалу росіян, бо не було ні сил, ні засобів. А про мости має власну думку. Мости треба підривати не тоді, коли противник стоїть перед ними, а ще до того, як він ще не підійшов туди і немає вогневого впливу на них. От тоді можна сподіватися, що завдання буде виконано на 100%. Часто густо може статися так, що посадові особи, які зараз вважаються знаними, відомими і відповідальними, саме через їх дії могла статися така фатальна ситуація. Не може бути в цьому процесі жодної заполітизованості, бо заполітизованість може в певну чину впливати на, скажімо так, прозорість і на неупередженість слідчих дій. Тому в Україні давно треба створити військову поліцію, незалежний орган, який має займатися тільки військовими злочинами, кажуть експерти. Така практика нині є у багатьох країнах НАТО. А поки слідство шукає винних у держзраді, частина Півдня досі в окупації. Нині за ці землі йдуть тяжкі бої. Марта Шикула, 5 канал. Знищити ворога – така мета кожного бійця, який захищає наші землі. У тяжких боях допомагають зброя та техніка, яку передають Україні західні партнери. Так, захисники та захисниці щодня вчаться опановувати сучасне озброєння та техніку. Чим ліквідовують російських окупантів воїни Національної гвардії України, бачив Віталій Залевський. Наші бійці мають бути готові до підступних планів ворога, тому постійно тренуються. Цей американський кулемет Браунінг М2 має високу точність. Це вже встигли оцінити українські воїни на передовій. Там кулемет допомагає косити піхоту російських окупантів та вражати броньовану техніку. Наша матеріальна допомога від союзників показав себе в боях на Луганській, Донецькій, ну та взагалі на всіх напрямках дуже добре, з простих як годинники. Цей кулемет відпрацьовує
шикарно. В принципі, після його пострілу окупанти вже ховалися максимально глибоко вниз. Поки вороги у паніці від такої зброї, воїни одного з підрозділів Національної гвардії України опановують дедалі більше сучасної зброї. Так працює американський гранатомет МК-19. За хвилину він може випустити 360 гранат. На передовій також допомагають однозарядні гранатомети Форд 600. Це зброя вже українських розробників. Жаль, що він однозарядний, звичайно, але якщо той, хто з ним працює, добре навчений, вмілий користувач, то заряджання відбувається дуже швидке і відпрацювання по цілях так само влучне, точне, підкоригування так само БПЛА і є людей, які можуть вам допомогти. Також на полігонах тренуються і наші танкісти, щоб на полі бою не дати шансів вижити російським окупантам. На таких бойових машинах вони маневрують, знаходять ціль та відкривають вогонь. Побувала на передовій, брала бойові участі і в закритих, і також виїжджала напряму. Бахмутський напрямок, Кордюмовка, Кліщівка. Визволяти наші землі допомагають і бронеавтомобілі «Кірпі» турецького виробництва. Машину розробили за стандартами НАТО. Вона має захист від мін, снарядів та інших балістичних загроз. Тому прикриває нашу піхоту від ворога під час штурму. Хороша така машина, легка в керуванні, відчувається кермо, коли повернув туди і рух. Педаль газу теж така чутлива, трошки натиснув. Наші бійці швидко вчаться користуватися зброєю та технікою, яку передають Україні союзники. Зброя дуже якісна. Вона має дуже хороші бойові властивості. Це і дальність стрільби, це і влучність, це і відповідно темп стрільби. А техніка, вона має броньований захист, має дуже високі ходові якості. Що більше наші воїни вчаться, то простіше їм знищувати ворога на передовій. А сучасна зброя допомагає зберегти життя та відправити окупантів до пекла. Пот на тренуванні береже кров бою. Віталій Залевський, Олексій Ванченков, «5 канал». Спалах африканської чумки свиней зафіксували у Києві на території Кончі-Заспи. Там оголосили карантин. Про це повідомили в Київській міській державній адміністрації з посиланням на Держпродспоживслужбу. На території лісопаркового господарства знайшли труп свині, яка хворіла на африканську чумку. Також профільна комісія встановила дві карантинні зони. Перша – це зона захисту в радіусі 3 кілометрів, а друга – це зона нагляду в радіусі 10 кілометрів. На цій території заборонили торгівлю на ринках живими свинями та продуктами з них, крім тих, які йшли на забій та мають супровідні ветеринарні документи. Також заборонено проводити виставки, ярмарки, базари та інші заходи, які передбачають пересування і скупчення тварин. У приватному секторі, який увійшов до карантинних зон, можуть обходити двори, щоб вчасно виявити захворілих тварин. Африканська чумка свиней – це гостроінфекційне вірусне захворювання, яке супроводжується лихоманкою, крововиливами, синюшністю шкіри і високою смертністю тварин. Інфекція безпечна для людей, на неї хворіють лише дикі та свійські свині. Основний шлях передачі збудника – це безпосередній контакт тварин між собою. Врятувати види, які зникають через заборону полювання під час воєнного стану, кількість мисливських звірів у волинських лісах значно збільшилася. Водночас деякі популяції потребують поповнення, тож лісівники спеціально вирощують поголів'я зайців-русаків, оленів та диких кабанів. Як тварин переселяють із вольєрів у дику природу, бачили наші кореспонденти. Задом пішов. Перші 8 піврічних зайців, вирощених у вольєрі, лісівники випускають у мисливські угіддя. Поруч – чагарники, ліси і поле. Звірятам є де сховатися та знайти корм. У нас чисельність такого зайця-русака зменшилася. Ми от набираємося досвіду, як він буде, заяць з вольєра,
буде переживатися в дикій природі, як навесну, чи добавиться чисельність, це ми будемо все спостерігати. Ми плануємо, щоб молодняка мати в рік не менше як 50 годів, які будуть випускатися в гіддя. Півсотні вуханів виростили у спеціальних клітках у Новзборишівському лісництві. Коли тварини підростають, перед випуском у дику природу їх переселяють до напіввідкритих вольєрів. Це ті, які відлучаються від зайчихи з одного місяця до 6 місяців, які вже він стає дорослий на осінь, які ми бачили, що сьогодні випускали. Поруч – вольєр із фазанами. Цих птахів також розводять, аби відновити колишню популяцію. Нині тут приблизно 2000 пернатих, вирощених із яйця до дорослих особин. Сотню з них незабаром випустять у дику природу. Це фазан румунський, 4 місяці вже йому. Самим кольором тільки відрізняється. Приживається файно, так само, як і той простий. Це місце є дуже гарне і сприятливе для фазанів. Вони тут мають де захисну зону. Ну, щоб ховатися від лиса, щуляків, яструбів. На угіддя птахів принесли у спеціальних коробках. Вже цього року ми на 50% зменшили поповнення мисливських угідь фазаном з вольєра. Через те, що популяція поповняється природнім шляхом. Якщо ми попередні роки випускали в районі 2000 особин, то зараз ми вже в цей рік випустили більше 1000 особин. Разом із тим, деякі види мисливських тварин почали надмірно збільшувати приріст через заборону полювання під час воєнного стану, кажуть фахівці. Кожна популяція, вона все-таки вимагає свого регулювання. При полюванні відбираються часто особини, яких треба селекційно відібрати, вже потрібно їх забирати з популяції, тому що недоцільне їх перебування. Тобто сам факт відсутності полювання, не можна говорити, що він за собою тягне тільки позитивний фактор росту чисельності популяції мисливських тварин. Хоча чисельність деяких звірів та птахів у регіоні зростає, у їхні ареали заселяють і особин, вирощених у вольєрах, зокрема диких кабанів. Скоро їх також випустять у навколишні ліси. То вже аж на весну треба бути мале поглядівлі. А ті більші, то вони вже будуть так, як то ми будемо тримати на потомство. У Новозборишівському лісництві вирощують ще й оленів благородних. Частину тварин згодом заселять там, де менша популяція. Олег Ткачук, Волинська область, 5 канал. Анвер, таке ім'я отримало тюленя, що народилася нещодавно поблизу станції Академік Вернадський. Українські полярники з Національного антарктичного наукового центру запропонували придумати кличку своїм підписникам в Інстаграмі. Науковці отримали понад 200 варіантів. Ім'я Анвер сподобалось більшості, воно має оригінальне пояснення. Перші дві літери взяли від назви материку, де тюленя народилось – Антарктида. А решта – три від назви місяця, коли малюк з'явився на світ – це вересень. Крім того, це ім'я співзвучне з назвою великого острова Анверс, що розташований за півсотні кілометрів на північ від Академіка Вернадського. В хорошу погоду його чудово видно із української станції. І на цьому ми ставимо крапочку в новинах. Оновлений випуск вже о 13:00. Будьте з 5:00 і не перемикайтесь.